У Мукачівському районі на території трьох колишніх районів виникла проблема із заборгованістю заробітних плат працівникам бюджетних установ. І наразі це питання вдалося врегулювати. Хочу відмітити, що завдяки злагодженій позиції у Мукачівській районній раді з ініціативи представників партії «Слуга народу», «Рівне Закарпаття» та «Батьківщина» було ініційовано питання щодо термінового вирішення питання по виплаті заборгованості по заробітних плат. Це питання стояло в першу чергу і лише після того вже можна було вирішувати так питання по оплату праці апарату районної ради. Найбільшого розголосу набула ситуація із виплат працівникам територіального центру соціального обслуговування населення Свалявського району. Цей заклад – це територіальний центр, який утримував тих, хто потребує допомоги. Фактично, цей заклад мав бути створений на базі громади до 1 січня, але, я ж говорю, в часи змін це не так легко. Тому заклад профункціонував вже до початку лютого, і фактично тому і виникла необхідність по виплаті заборгованості, оскільки в районний бюджет вже не надходили кошти, а територіальна громада ще не встигла втворити такий заклад. Але наразі є домовленість, територіальна громада створила такий заклад, і ті, хто потребують допомоги, будуть і надалі її отримувати. Ситуацію вдалося вирішити, і всі заборгованості наразі закриті. Колишнім працівникам виплатили і заробітну платню, і компенсацію. Прийшла зарплата за січень місяць повністю. Повністю прийшло нарахування середньомісячне при ліквідації підприємства і повністю виплатили заборгованість за невикористані випуски, больничні і таке все. Все пішло одною сумою, одною цифрою. Нам дійсно виплатили, дали нам виплату за січень і там компенсацію, все. То ну раз тепер стоїмо на біржі. Оскільки Свалявська міська рада наразі створює новий територіальний центр соціального обслуговування, то сюди почнуть влаштовувати нових працівників на роботу. І, за словами пані Галини, нове місце роботи зможуть отримати саме ті, кого звільнили з колишнього територіального центру. Тепер на біржі іде повністю тепер була, ми були закріплені за районною радою, а тепер Свалявська міська рада з нуля починає нове створювати підприємство. Обіцяють, щоб у документах було порядку, всі звернулися на біржу, потім будуть з біржі відкликати при необхідності. Так само усі заборгованості та виплати згідно законодавству виплатили і освітянам. Термін – 2 місяці, січня по лютий. Наші працівники мали заборгованість у зв'язку з тим, що ці кошти неправильно, напевно, були розподілені і передбачені. Працівники працювали і в січню, і в лютому, але виплату не дістали. Повністю все відповідно до Кодексу закону про працю, до статті. Ми витримали і заборгованість по заробітній платі, і компенсацію, і відпустку, все як має бути.